Ишгалжилер кечережек курултайда иштирак этмемеге бөле чакыруунен Межлис рейиси Рифат Чубаров кырым татарларга муражат этти. Онун сөздерине көрө бул мусулманлар курултайында Кремльге бойсунган кырым мусулманлары диний идаресini канунилештирмеге истейлер. Октябрдын 27-синде кечирилежек топлашууда ишгалжилерге бойсунган кырым муфтиси Эмирали Аблаевны кайрадан тайынлайжеклер. Чүнки онун векилетлери бу сене экүнленмек керек. Аблаевны 2013 сенеси кайта муфти olarak tayinlegen ediler. İşgalden son o işgalcilerinin işbirlik yapı başladı ve Kreml'nin siyasetine kol tuttu. Meclis reisi imam ve din cemiyet temsilcilerini geçirilecek kurultayda iştirak etmekten vazgeçmeye çağıra. Це є намагання перетворити духовне управління мусульман Криму на чолі з Еміралі Аблаєва на такий формат нібито духовного і етнічного представництва кримських татар. Вони шукають замінник Курултаю кримсько-татарського народу. Вони шукають так званих нових лідерів для кримсько-татарського народу. На цьому Курултаї, який буде відбуватися Курултаї мусульман Криму, ніхто не стане і не скаже на захист кримських татар, які зараз незаконно позбавлені волі. Ніхто не скаже про постійний, щоденний, щотижневий тиск, репресії, гоніння кримських татар і мусульман. Цього нічого не буде сказано. Значить, це виходить з того, що ці люди, чесні, які прийдуть під іншими якимись своїми, там, знаєте, міркуваннями на цей з'їзд, вони просто черговий раз будуть обманути.